На початку тижня 23 січня підмасованими російськими обстрілами опинилися українські міста у 4 областях – Київській, Харківській, Сумській та Дніпропетровській. І вперше за останні місяці окупанти не стали спочатку застосовувати шахеди задля виснаження нашої ППО, а одразу запустили ракети. Атакували Україну з 5 різних напрямків. З Білгородської області на Харківщину полетіли 4 зенітні керовані ракети класу «Земля-повітря» С-300, С-400. З аеродрому Енгельс Саратовської області підняли в небо 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і випустили по Україні 15 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. З Брянської та Орловської областей 8 крилатих протикорабельних ракет повітряного базування Х-22. Активно застосовував ворог і балістику. 12 «Іскандерів» полетіли з Білгородської та Воронезької областей. З цього ж напрямку атакували рашисти і 2 керованими авіаційними Х-59. Загалом по Україні випустили 41 ракету. Половину наші сили ППО успішно збили. Зокрема, ракети повітряного базування, 5 «Іскандерів» та авіаційні Х-59. У результаті атаки найбільше постраждали Харків та Київ. Зокрема, у Харкові жертвами обстрілів стали 10 людей і 64 цивільних постраждали. Сьогодні у місті День жалоби. Продовжить Світлана Шекера. Вівторок, 4 ранку. Перші ракетні удари. Велика пожежа за Кільцевою. О 7 годині повторні потужні удари. Поцілили по житловому мікрорайону в Київському районі. Тихі старі квартали з 5-поверхівками. У перші хвилини після прильоту люди кинулися виводити постраждалих, закривавлених родичів і сусідів. Не можете йти. Швидкі не встигають вивозити поранених. Менш ніж за годину стає відомо про 2 загиблих, а під грудою каміння обваленого під'їзду шукають мешканців. Вирішну годину ми маємо 28 постраждалих, 2, на жаль, загинуло, але під завалами перебувають зараз люди і ДСНС працює для того, щоб достати людей. Рятувальники, поліцейські і мешканці сусідніх будинків по цеглині розбирають завали. У великій вирві біля будинку правоохоронці знайшли частини ракети Х-22. Загалом у вівторок зранку росіяни випустили по Харкову 12 ракет. Російські військові здійснили обстріл 3 видами ракет. Це Х-22, С-300 та «Іскандер». Сусідня 5-поверхівка залишилася без вікон і дверей. Вибуховою хвилею повиносило навіть важкі залізні вхідні двері. Полопалися міжкімнатні перестінки. Пані Валентина витирає кров, каже, встигла сховатися в санвузлі. Все таки, видите, мене уберегло. А на второму этаже жінка пострадала дуже сильно. Через 5 годин рятувальної операції надзвичайникам вдалося витягти з-під завалів молодого чоловіка. Він вижив, його дівчина – ні. Ближче до вечора рятувальники дістали тіла жінки та її 8-річної доньки. Їхній батько – спортсмен-регбіст, нині на фронті. 8-річну Кіру з мамою Вітою вбила російська ракета. Таранковим обстрілом країна-терористка не обмежилася. Того ж дня ввечері знову вибухи. Це вже 3-я атака за вівторок. Що вони були прокляті? 100 років. Одна ракета потрапила в офісне приміщення території Холодногірського району, і 2 ракети потрапили в приміщення наукової установи на території Київського району. На даний час за медичною допомогою звернулося 8 цивільних осіб. У дворі будинку на Пушкінській величезна вирва. Вибухотехніки дістають уламки ракети. Університетські аудиторії засипані склом. Його вигрібають із навколишніх кав'ярень. Старенькі люди повертаються з укриттів. Стіни задрижали. Ми перелякалися і побігли туди, де ми завжди сидимо, в коридорі. Але другий вибух був також дуже гучний. І ми вже схопили документи, бо вони в нас були раніше готові, надягли на себе, що змогли, і побігли в метро. У середу ДСНСники поновлюють рятувальну операцію біля зруйнованої 5-поверхівки. Під завалами ще залишаються тіла 2 людей. Та верхня стіна будинку вже так нависає, що може будь-якої миті обвалитися. Фахівці вирішують її знести.
І нарешті вдається дістати тіла подружжя – Юлії та Валерія. Їхня такса загинула разом з ними. Обоє були викладачами і волонтерами. Олександр другий день не знаходить собі місця біля руїни. Рятувальники не пускають в квартиру. Був під'їзд 20 квартир, 10 квартир осипалось, 10 осталося. От одна з 10 моя. Люди з сусіднього будинку виносять залишки майна і намагаються зафіксувати пошкодження. Пані Світлана тільки у січні купила цю квартиру. Втекла від війни з Луганщини. Та війна наздогнала її тут. Ось тут не придатно жити. Воно все завалиться. Смотрите, стіна вон пішла. І на що ми можемо винести? Що тут можна жити? Місцевий ринок тільки півроку, як відбудували після обстрілів, і в нього знову влучання. Знищений практично повністю. 35 магазинів – це до сотні підприємців. У воєнне час люди в кредитах, товар йде без предоплати у многих, ну, забирати нечого. Коли б'ється стекло, виникає стекольна пудра. І зі скоростю пулі вона пробиває будь-який товар. Це все вивезено на свалку. Тобто ці мільйони вивезені на свалку. Вівторок, 23 січня, вже назвали найтрагічнішим з початку Великої війни днем за кількістю жертв і поранених. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».